Președintele Ucrainei Volodymyr Zelensky a salutat decizia adunării parlamentare a Consiliului Europei de a declara Rusia stat terorist. În obișnuita locuțiune de seară, liderul de la Kiev a spus că semnalul politic este foarte important, mai ales că APCE este prima organizație care ia o astfel de poziție față de Rusia. Zelensky nu se va opri aici însă. Terorul trebuie відповідати силою на всіх рівнях, і на полі бою, і санкціями, і юридично. Ми створимо спеціальний трибунал щодо злочинної агресії Росії проти України і забезпечимо роботу спеціального компенсаційного механізму, щоб Росія своїми активами відповіла за цю війну. Volodymyr Zelensky a făcut referire și la mobilizarea parțială pe care Putin a pornit-o pe întreg teritoriul Rusiei. Președintele Ucrainei spune că este inuman ca Rusia să-și trimită la moarte singură proprii cetățeni. Зараз Росія закидує на фронт тисячі цих своїх мобілізованих. Вони не мають суттєвої військової підготовки, але їхньому командуванню це і не потрібно взагалі. Вони розраховують, що мобілізовані росіяни зможуть вижити на війні хоча б кілька тижнів, потім загинуть, потім на фронт доставлять нових. Але за цей час таке використання російськими генералами своїх людей як гарматного м'яса дозволяє створити додатковий тиск на наших оборонців. Це відчутний тиск, і я вдячний усім нашим воїнам, які його витримують.